самого дитинства він був у нас дуже серйозний. У нього не було дитячих очей. Він всіх, хто дивився на нього, він каже, він як доросла людина. Це фотографія в садочку робили. Хто тоді думав, що вони одінуть справжню форму? Марія та Олег Стадники переглядають дитячі світлини свого сина Віталія. Кажуть, з дитинства розуміли, що він піде шляхом батьків і обере юриспруденцію. Так і сталося. Після завершення університету більше 17 років працював у прокуратурі. Остання посада – начальник управління обласної прокуратури зі званням старшого радника юстиції. У нього якась мета була конкретна. Це от він до неї йшов. Скажем, віддавався повністю цій меті, от роботи, він віддавався роботі. Це вже звання, можна сказати, одне з найвищих. Віталій хотів піти на війну ще в 2014-му, розповідає його брат, військовослужбовець Валентин Стадник. Проте не міг цього зробити через сімейні обставини. Але каже, коли розпочалася повномасштабна війна, Віталій, незважаючи на прокурорську бронь і трьох дітей, вирішив долучитися до Збройних сил України. У перші дні пішов до військкомату. Ми зрозуміли, що іншого варіанту немає, ми мусимо захищати рідний дім, мусимо захищати наших дітей, тому що якщо всі чоловіки нашої країни не стануть на оборону нашої країни, то відповідно ми втратимо все – і країну, і будинки, і наші сім'ї, не залишимося ні з чим. Ми по професії юристи. Але так склалося, що нам також прийшлося взяти в руки зброю, і ми боронимо нашу країну. Це військова форма Віталія. Я вам скажу, що все, що до чого він торкався, для нас уже пам'ятник. Ми дізналися за півгодини до відправки його вже в воєнкомат і на фронт. Я завіз його в воєнкомат. І він так спокійно якось тільки обняв мене так дуже сильно, що я до сих пір це відчуваю. Відчувається, що ніби його піч тут є, ніби його дух є. Ми не віримо, що його немає. Ми його чекаємо з повернення з війни. Дружина Віталія Стадника Ольга розповідає, вибору Віталія піти захищати Україну не перечила. Підтримувала його, коли йшов до військкомату, а також під час служби. Це нагорода за мужність 3-го ступеня, яку йому вручили посмертно. І ця нагорода, вона і дійсно заслужена, бо Віталій був, він був героєм при житті. Не лише під час цієї події. Просто під час війни цей героїзм він проявився дуже яскраво. Коли він був там, я знала, що він на своєму місці, тому не турбувала його різними словами, чому ти нас залишив самих, як я тут справлюсь. Я знала, що він має бути там, для нього це важливо. Я бачила, як в нього очі горіли, як він з захопленням розказував, що він робить щось важливе для нашої країни, для нас. Разом Віталій та Ольга прожили 13 років. Жінка пригадує, познайомилися ще в школі. Він до нас прийшов в 6 класі. Я ще пам'ятаю, як перший день, як його привели, він був такий в костюмі з чемоданчиком, такий строгий, класичний, такий, як він був все життя. Це була надзвичайна людина. Таких просто я не зустрічала до цього, і я сумніваюся, що такі десь ще ходять. Свою мрію мати трьох дітей, розповідає дружина, Віталій здійснив. У нього залишилося дві доньки та син. Наймолодшій Марії зараз 2 роки. Потрошки ми справляємося, намагаємося бути, шукати у всьому, як то кажуть, якісь позитивні, щасливі моменти, щоб... Так, мама плаче, так? Плаче, мама. Ну, діти молодці, діти і мене підтримали, особливо та баришня. Вона мене завжди, тільки я починаю плакати, вона одразу мене відволікає. Не дає мені можливість, як то кажуть, пірнути в це все. Ольга каже, намагається зберегти пам'ять про чоловіка і розповідати про нього дітям. Найстарший син Максим, якому зараз 13, каже, хоче продовжити сімейну справу та стати прокурором. Він розповів, яким запам'ятав батька. Таким, з кого можна було так брати приклад,
сильним, на кого можна було надіятись. Віталій Стадник загинув 1 жовтня 2022 року на Херсонщині. Поховали військовослужбовця на Алеї Героїв у Тернополі. Сюди сім'я Стадників приходить щодня, каже батько Олег Стадник. Розповідає, Віталій загинув, вивозячи поранених із поля бою. Виконувати це завдання, каже, разом із побратимом Володимиром Кобилецьким вирішили добровільно. Він зробив 6 таких поїздок, вивіз 200 чоловік. Ну, там і поранені були, і вже такі, що вже не доїхали. І вже смеркалося, і йому кажуть, досить, бо інтенсивний дуже мінометний обстріл. Він каже, я ще раз, ще одну, бо там ще, я бачив, поранені лежать. І вже більше не вернувся з цієї поїздки, йому біля нього буквально міна розірвалася. А вже на другий день побратим його, Володимир, який продовжував вивозити знов поранених, побачив і його, і вивіз його. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.